Для створення таких фото нам знадобиться поличка з нашого холодильника. Моя постійно промерзає, але я швиденько зараз її очищу, помию наше скло і обов'язково гарно протру. Ось таким магічним способом ми протираємо нашу поличку і приступаємо до наступного етапу. Нам знадобиться червона помада. У мене помада ще від Avon, вона вже якихось років, я навіть не пам'ятаю. Фарбуємо наші губи. Я до червоної помади ставлюсь не те, щоб негативно, але вона мені зовсім не пасує. Далі беремо нашу поличку і займаємось тим, чим ніколи не займалися. Обціловуємо цю поличку, настільки вам подобається, робимо гарний візеруночок. У мене ось вийшов такий візерунок, і будемо зараз щось з ним робити. Для того, щоб наші фото вийшло гарніше, йдемо, переодягаємося, знаходимо гарний фон, а не так, як я, включаємо відео і починаємо позувати. Потім обираємо найкращі стоп-кадри, робимо обробку, і ось ваші фото до Дня закоханих готові.